Наші хлопчики вже сходили, зайд, а ми пішли подивилися номер, нам не подобається, наверху там криша, непоганий номер, але мені там жарко. То зараз мені тут знайдуть, а Саша, Свята остаються в цьому сімейному, бо їх троє, їм хорошо. А нам щось зараз вона знайде. Ну, без проблем, вона сказала, що знайде, значить і знайде, так. Так, все, ми трошки поміняли вже номер, той, що нам вже подобається, дуже гарний хол. Ребята залишаються в нашому сімейному, а нам дали гарний номер. Трішки вікно там виходить, як на вікна, ну не страшно, гарно. Після 12-та там виселяється, там юнак живе. І ми тут же на ресепшені вирішили, побачили, що тут варять каву. Вон, ви бачите, зараз ми візьмемо каву, вип'ємо. Пригощайтеся кавою, смачна кавка. Така ароматна. Ви відчуваєте запах? Пахне добре, да? Угу. Ну що, бачите, дорога, де ми вчора з вами вечором ходили. Оце дорогу переходить, а там далі ми купаємося. Он наш корпус, але нас виселили. Сказали, все, ви уїжджаєте, ви нам не потрібні. А ми кажемо, як? Дивіться, скільки сонячних батарей на цьому корпусі. Як так? Ми не хочемо уїжджати, ми хочемо ще загорати. Я шуткую. У нас ми тепер будемо мешкати з Сашою. Отакий тут корпус. І наш он номер. Але не відчиняється. Дали ключ, а мабуть ще треба його розмагнітити, чи що. Санька пішов туди на ресепшн, щоб все зробили. Гарний який килим, да? Червоне, чорне і сіре. Все так гарно, все мені подобається. Крім оцих штучних квітів. Ну, ці штучні квіти, це вже просто, ну, це вже отстой повніший. Ну, це вже все. Це просто все. Нехай би ці балкончики були, але без цих сухарів. Картини, дивіться, які. А, ні, це не намальовано. Це так зроблено. Я вже кажу, мадам, нікого немає. Щоб вони відкрили і подивилися, що там з тим ключем. Що? Свята каже, ой, вас тут так хорошо. Кажу, приходьте до нас, гості, будемо тут сидіти на цих диванчиках. Фу, ну важко. Краще, звичайно, з першого разу приїхав, ти поселяєшся і мешкаєш. А ось ці сумки, а нам, ми їхали, тот раз я привезла чемодан, побили в аеропорту, а зараз, це взагалі, я не знаю, чому так. Той чемоданчик у мене був в ручній кладі, то нормально, а цей чемодан просто, ну, я вам не можу, він же був закритий у нас цією чехлом, то ми не помітили. Навіть ручку відірвали, розумієте? Відірвали ручку, ось ця ручка відірвана, і це відірвали. Ось бачите, що поробилося? Тобто, нема ніякого, я не знаю, чому таке відношення до чемоданів. Тут той раз уже така пластинка отака, тут її побили, ви бачите, м'якеньке, а тут повиривали все, що тільки можна вирвали. Отак відбувається у нас. Довго щось немає. О, парень перепутав номер, ставо той номер іти, а воно не його, не той поверх. Ми на другому мешкаємо. Тобто перший цокольний, ми на третьому, а так взагалі другий вважається. А скільки ж тут номерів? Раз, два, три. А тут, бачите, тут два, там один, там два, тут три. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26 номерів на етажі. Ну, взагалом, десь 3 тисячі туристів є в отелі. Ой, яке воно все таке хліпеньке, диви. Хіба так можна? Треба було ще одну перепоночку тут зробити. Це ж ви кажете, поставте ЄС, отакі перила. Треба буде поставити. Як вони шатаються. Саші треба тут роботу приложити руки. Так, чекаю. Зараз я вам покажу номер який, бо я тут сама ще не була, не знаю. Ось Санечок іде. Вона? Да. Взагалі не пікає. Не понял. То хоч пікало. І ні одного немає працівника. Ключі однакові, ми ж там відкривали. Йоханий бабай. Йоханий бабай.
Де вони працівники? О, там он мадам надо шукати. Я кажу, мадам! Все, відкрив, слава Богу. Ох ти, у нас тут такі банти. Добро пожаловать, ви заходите з нами разом. Туалет. Зараз я вимкну. Кабінка, туалет, раковинка. Ну, як, там в тому трішки більший цей, як його. А. А що ж нам тепер робити? Дві кровати здвигати? Ні, я буду віддільно, мені подобається віддільно. Ставчим. Ну, значить, іди в сімейне, там кровать свободна. Тобі ж казала, що кровать там свободна. Ну, що, тут кровать? Можеш приходити в гості. Отакий номерочок. Кондішн, звичайно, не дуже. Прямо дує на цю кровать, хай він під цим і лягає. Тумбочка мало, одна тумбочка, всього там було дві. Ну, так. Холодильнику, те, що в холодильнику, це все безкоштовно. Телевізор зараз будемо перестраювати, як кажуть. Давайте зараз подивимося з вами балкончик наш. Ось сюди віддвигається. Ой, тут гарно, тут видно море. Дивіться, ну так, воно в двір виходить. Звичайно, що я не знаю, це мабуть, не їхнє вже, це, мабуть, другого готелю. А може їхнє. Тут не зрозумію, що такі переходи всі. Той готель там, де он Саша Свята відпочивали колись. Ну і тут, бачите, видно гори. А наші отам, ми можемо навіть через балкон перемовлятися. Дерево тільки мішає. Гарно. У нас тут навіть гор більше, ніж там. Ну, сусіди в нас тут перервано трішки. А й тут перервано, кругом перервано, щоб через балкони, мабуть, не лазили. Отака краса. Так що ми вас запрошуємо до себе в гості. Дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Тут трішки сонечко після обіду, але не страшно. Такі ось сушарки тут. Такі стільці. Все гарно. Номер малесенький, але нам достатньо. Зараз Саша саме головне зробить телевізор, тому що без телевізора я не можу. Ключ є. Бачите, конверт, тут все написано. Коли ми вже знаємо все, коли що відбувається. Тобто є. Не знаю, пепельничка є, але курити в номері, я думаю, що не потрібно. А де шафа? Ага, шафа тут. Давай зараз все до порядку. Шафа ось тут. Дивіться, яка. О, тапочки тут білі, там були червоні. Тут білі сейф є, будь ласка. Тапочки. Що це, я не знаю. Зараз подивимося разом. Подушка є, багато є вішаків. Це, мабуть, щось для цієї, як воно називається, для обуви. Так, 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 зараз. Зараз я вимкну душу. Це давайте зробимо вікторину. В цій коробочці я відкрила. Напишіть, що ви думаєте в цій коробочці. Оці. Лежало воно отут біля цих тапулічок. Є такий сумочка така, якщо ви хочете там щось брати. Так, сейф, зараз я буду розкладати одяг. Гарний, туди обувочку поставити, шкафчик гарний такий він. Нема нічого зайвого. Не показує. Не показує, настроєм. Тут дають вони, тут я вже дивилася, що тут є шапочка, є палочки, є спонжики. І шампунь мені дали, бо шампунь вони чомусь не дають. Якщо ви просите, можна така я мокра. Я отак з купальника як вилізла, так і поперлася. Фен працює? Працює. Мило в них таке. Так що вода є різна. О, тут гарно є витяжка. А в тому сімейному витяжки нема, і вона тут так волого. Ну, для них, ви знаєте, ми мешкали в тому номері. Номер, ну, шикарний. Він такий трішки більше навіть, чим цей. Але один туалет на 5 людей – це дуже-дуже замало. Так, ну що, ми все це розкладаємо, щоб в нас не валялося. Я розвішую зараз речі, прибираємо, щоб у нас було тут чистенько. І знову йдемо на пляж. Ну, Саня, зараз я попробую Wi-Fi перестроїти на новий лад. Wi-Fi я дуже задоволена. Прямо і відео можна грузити, і розмовляєш, і фотокарат. Дуже гарний Wi-Fi, прямо в номерах. Ну, ми нічого не доплачували. Я не знаю, що далі буде. Але я така рада, що дві кроваті окремі.
Так, комарів тут немає. Сьогодні комарі на території прямо травили. Отакі, знаєте, ну, бачите, тут ось помили підлогу. Волосся вон таке длинне, якесь тіліпається. Тут теж, ось, дивіться, ну, це так помили. Бачите? Ну, це сервіс, вибачте, тряпку візьми сам і помий, якщо ти не задоволений, те, що я і зроблю. Ну, вони не так, як ми. Ну, що це ж таке вже. Все, добре, я прибираю все. Ну що, ходімте на вечерю. Ой, чуть не гепнулася. Волоси помила. Я лак не брала, тому що все це як зайвий багаж. Нічого, зараз підемо, бо в нас в сейфі там у Саші залишилося наше портмоне з грошами. Зараз ми вечеряємо, підемо, може трошки пройдемося якось так по городу, може десь щось в магазин якийсь зайдемо. Потім я казала Алісі, говорю, Аліс, ми підемо вечором з тобою на танці. Вона каже, а потім уже пішла біда додому, так замила, так довго купається, ниряє, вона так заморилася, що мені кажуть, що там уже танців. Вже не буде танців просто, а може й буде, не знаю. Та й так гарно. Іначе я десь на лайнері, так? А я б на лайнері поїхала, але це через Італію потрібно. Нічого, можливо, поїдемо. Ми зараз вже з друзями балакаємо та кажемо, давайте наступного року на машинах поїдемо десь за кордон. Ну, щоб там побути, отак. Уже той час, що треба думати за себе. Правда? Ось мій Саня, дивіться, як іде. Я кажу, одінь майку Кемер. Кемер. Він одів Кемер. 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 Кемер, Кемер. Пішов Кемер. Це давно ми вже купили, навірно, була така точна майка, і в сережки була, сережки привозила, Даньки привозила. А ми, чесно кажучи, як отак з моря їдемо, то кожному стараємося якийсь маленький костинчик привозити. Ой. Зараз гарно, не жарко на вулиці. Ось. Коні. Сіточки. Поруч купаємося з тим пляжем. І я дізнавалася, оцей же ж от Армас, це наш, оце наш отель. Це просто головний корпус. І от там Армас ще один є. Пам'ятаєте, там я вам показувала? Біч. То там дорожче, то що то перша лінія. Так що, а в нас перша лінія поруч ходимо. Ой, дивіться, який хлопчик. Хлопчик нічейненький, який стоїть, побрився. Чистий такий. От так. Ви, мабуть, тут нічого не бачитимете. Ми повечеряли, Свята пішла з Аліси, вона так перекупалася. Ми хотіли піти в город, але вона так перекупалася, бідна, що я представляю. Вони пішли, а ми тут ресторан, тут там, де накривали. Ну, розговорили з адміністратором, дівчинка наша така, ну, в смысле, по-русски говорить. Каже, там записується, зараз вже на 12 число. Я підійшла до гостей, говорю, а бачу рибу хлопці жарять, то там на літній майданчику жарять. Коротше, риба, лосось, ну не дуже велика. Я говорю, синок, ну дуже ж пережарюєш, ну дуже. Ну вони не розуміють все одно, а потім вона переводиться, дівчинка, каже, що сильно. От такої толщини, отака рибка такої толщини, ну просто сухарь. Я говорю, треба було не два куска на порцію, а так кусок один високий, щоб воно внутрі було, знаєте, прожарка така, щоб воно розове було. Ну, і людей спросила, говорить, халву вони там подавали, халву з мороженого, дай попробуй, дав. Манка з чим-то цим. І кажуть, там у нас тут запись, ну це дівчинка. Я говорю, та я не розстроїлася, що я там не була. Нічого страшного в цьому немає. Тобто люди тільки приїжджають і одразу там записуються, щоб попасти в ресторан. Щоб поїсти шмат риби. Не знаю, я говорю, я не розстроєна. Так ми прийшли з хлопцями в бар, вон вони пішли, кажуть, що тобі взяти, що ти будеш пити? Кажу, та я нічого не хочу, мені чесно не подобається отут все оце, мохіти ось ті. Сьогодні пробувала оцю ракія, ну лікарством так ткне, Санька мій п'є, ну що, коктейлі там дівчата п'ють різні. Ось, мабуть, це, знаєте, що то, як воно називається, текіла. Ну, як я не хочу. Піво хороше в них, піво, нічого не скажу. Буває піво, так вип'ю полстаканчика. Ну, 25, вон, видите? Вон, 25 градусів. Ну, все одно, дивіться, люди сидять, розмовляють.
Повітря дуже гарне тут біля моря. Тут же вже це море, оце ото тут уже море. Хто лежить на тапчанах? Ну, тут не закривають, як в Єгипті, що море закрите. Ну, там нікого нема, тому що, знаєте, море є море. Отак сидиш, і тут літаки один за одним. І кружляють, кружляють. Зразу на посадку не йдуть, а кружляють в небі. Завтра я ось вам покажу. По черзі чекаю чергу, потім сідають, сідають. Дуже багато, дуже. І з кожним днем все більше і більше туристів. Я чомусь думала, що це, знаєте, вже жовтень, вже для Турції це вже не відпочинок. Це вже, і так я дивилася в аеропорту, народу зовсім мало, і автобусів, та які там. Вон там полетіло красний вогник, ви не бачите. На посадку вже низько. Так, знаєте, немає ніяких тут скандалів, немає ніяких цих, всі спокійно себе ведуть, немає там, щоб хтось приїхав, там таку форму одів, хтось таку, ні, нема такого, все спокійно, але, ми не знали, ми не вибирали там, знаєте, присутності росіян чи більше українців, але я вам скажу, що в цьому отелі Армаз, тут 98% тут росіяни. Я не знаю, чому так. Казахи є такі приємні, дуже приємні. Я сьогодні спілкувалася з одною дівчинкою, вона прямо така гарна, розказала мені там рецепт їхній, кумис. Ну, така гарна. Каже, ти з ким приїхала? Каже, з мамою і з сином. Така общительна, розповідала мені. Ну, не ім'я, то Аїда, а то, ну, я запомнила, що Айди, а далі не запам'ятала. Каже, жалко, що ми з тобою, вона завтра вже улітає. Можна було дізнатися дуже багато. Вона мені так тонкості розказувала, картинки на телефоні показує, як їхні страви. Приємна така. А так кожен для себе. Ну, в морі там плаваємо, там, знаєте, по-женськи, хтось там спросить. А так ні з ким. Ми своєю компанією прийшли, пішли. Хтось запитав, щось відповіли. Не запитав, нічого не замінив. Кожен по собі, кожен по собі. Я чаю напилася. Знаєте, з чим я чаю сьогодні пила? Ви не повірите. Просто оця кругла булочка, що подається до основної страви. Я оті пірожини, вони мені просто, я не знаю. Вони не лізуть. Саньку мій стоптав великий шмат, а я ні. Так тихенько, нема зовсім вітру, не холодно. Так, тепер нам тут музику включить, може і танці будемо, подивимося, король. А, це там дитяча, це там. Оця, як називається, міні-дискотека для маленьких дітей. Але таких дітей грудних я бачила. А щоб такі діти, що танцювати, зовсім мало. Це отель не для... Хоча там є сі... Ви бачили майданчик для дітей. Не бачила дітей таких, що там ото 5, 4, 6 років. Дуже-дуже мало. Грудничку трошки, а так дорослі всі. Але море дуже гарне, море гарне. Персонал, я вам скажу, я не знаю, тут у них, мабуть, людей 200 працює, тому що отель розтягнутий і людей... Хтось мені сьогодні казав, що от зараз, на сьогоднішній день, відпочиваючих 3 тисячі людей. 3 тисячі, ви розумієте? Це багато, це дуже багато. Ой, так що відпочиваємо і вам бажаємо, дивіться, як гарно. Так, світла багато. Ось компанія сидять, одні дівчата, ось скільки їх, шість, одні дівчата. Чи познайомились, чи може приїхали, так. Є багато, щоб самі, одинокі, ну, по одному приїжджали. А де мої хлопці? А, вон вони стоять. Якщо гарного вам вечора теж. Дивіться, Саша мені приїхав. Що це ти мені приніс? Зараз я ліхтарик вимкну. О, дивіться, дивіться, який романтик мені приніс, Сашки мені принесли. Серце? Це Саня сам робив, так? Да? Це не наша цигарка. Ух ти, йо-моє, Санечка, спасіба тобі. О, а що це плаваться тут? А, то льот. Дивіться. А там чого тільки немає. Саш, спасіба. А оце, що таке виросло? Гарно, гарно. О, дякую, дякую. Бачите, який? Скуштуємо. Запрошую. А так він пахне. Ой. Я так прямо, знаєте, перевела тут
цей світло, він прямо такий, значить світиться знизу. А тут ви малюєте, що вам подобається? Метелик. Пригощайтеся.